Миколаєві презентували книгу Степана Бандери «Перспективи української революції». Захід організували в обласній науковій універсальній бібліотеці. Знайомити миколаївців з новим виданням приїхав ініціатор проєкту «Бандерівські читання» Юрій Сиротюк. Розповідає, найпершому збірку праць Степана Бандери видали Степан Ленкавський та Данило Чайківський 1978 року. Через понад 20 років її перевидали в Україні – видавництво «Відродження» та Інститут національного державознавства. Минуло знову понад 20 років. Цього разу книжку перевидало видавництво «Наш формат» коштом благодійників. Вона доповнена іменними та географічними показчиками – глосарієм рідко вживаних, малозрозумілих та діалектних слів, світлинами та коментарями. Ми привезли сьогодні живе свідчення, ким був насправді Бандера, яким він не був. Привезли унікальне видання «Перспективи української революції». Це інтерактивне видання, де через QR-код можна зайти, послухати живий голос Бандери, подивитися відеотеку, фонотеку, перші джерела. І щоб, прочитавши цю книжку, люди зробили висновки. Бо всі, хто принципово захищає Україну, від ворогів отримують прізвисько бандерівців. Так сталося, що отакі затяті українці в очах наших ворогів, вони бандерівці. Тому ми сьогодні приїхали в українську Україну, в Соборну, в Миколаїв, щоб розповісти, хто такий Бандера, за що він боровся, і щоб люди могли з першоджерела дізнатися, що він думав і що він творив. Укладачі видання про Степана Бандеру наголошують, книга буде цікава не тільки вузькому колу осіб, а й тим, хто цікавиться історією своєї країни. Наразі виданий один том, на черзі ще 5. Ця книга насправді є досить актуальною і в наш час, бо ми зараз бачимо роботу Російської Федерації, яка постійно дискредитує і наших воїнів, і всіх людей, хто намагається робити якусь проукраїнську роботу, не тільки бореться на фронті, а й взагалі веде якусь проукраїнську, тримає проукраїнську позицію і захищає нашу країну будь-де, від простору інтернету і до військової справи. Тому ця книжка є доволі актуальною, і вона може показувати приклади із життя таких самих борців. Наталя Приходько, Сергій Чарішин для «Об'єктиву».